Дорогі наші телеглядачі, слава Ісусу Христу, чуємо ці оплески, які вітають папу Франциска, щоб слухати його слова під час цієї молитви Марійної. Дорогі брати і сестри, доброго дня! Євангелія в цю п'яту неділю Великого Посту так чудова. Мені подобається читати її і читати. Вона розповідає про епізод, про жінку, яку схопили на перелюбі, і вказує на світло, про милосердя Бога, який ніколи не хоче смерті грішника, але щоб навернувся і жив. Сцена відбувається на площі храму. Ісус навчає людей. І ось приходять деякі з книжників і фарисеїв, які ставлять перед ним жінку, яка несподіванка, жінку, яку схопили на перелюбі. Ця жінка знаходиться всередині між Ісусом і натовпом, між милосердям Божого Сина і насильством її обвинувачів. В дійсності вони не прийшли від вчителя, не прийшли, щоб запитати його думку. Але щоб випробувати його, насправді, якщо Ісус буде слідувати за суворістю закону, схваливши побиття камінням жінки, втратить свою лагідність, доброту, що так захоплює людей. А якщо натомість захоче бути милосердним, доведеться йти проти закону. Те, що він сам сказав, що прийшов не скасувати, але виконати, Ісус посередині там. Цей поганий намір ховається під питанням, яке задають до Ісуса. Ти що на це скажеш? Ісус не відповідає. Мовчить. І робить таємничий жест. Нахилився і став писати пальцем по землі. Може, робив якісь малюнки, деякі говорять, що писав гріхи обвинувачів. Таким чином закликає всіх до спокою. Не діяти на хвилі імпульсивності, а шукати Божу праведність. Але ті наполягають і очікують від нього відповіді. Sembrava che avessero sete di sangue. Allora Gesù alza lo sguardo e dice: Ісус підіймає голову і каже: хто з вас без гріха? Нехай перший кине камінь на неї. Questa risposta ця відповідь відштовхує обвинувачів, розброюючи в прямому сенсі слова. Всі вони склали зброю, тобто каміння, що готові були кинути проти жінки. Але також і ті каміння, приховані проти Ісуса.
той же час Господь продовжує писати по землі. Не знаємо, що. Обвинувачі відходять один за одним, починаючи від старших, більш усвідомлюючи, що не без гріха. Quanto bene ci fa essere consapevoli anche noi. Як добре siamo peccatori. І нам усвідомлювати, що ми не є безгрішні. E quanto bene ci farà avere il coraggio di far cadere a terra le pietre che abbiamo per scalarli contro gli altri. Як добре також кинути каміння, ті каміння, які хочемо кидати в інших. Думаємо, я також є грішник. Залишилися тільки жінка і Ісус. Страждання і милосердя. Одна навпроти іншого. Accade a noi quando ci fermiamo davanti al confessionale. Це також відбувається з нами, коли ми приходимо до сповідальниці. Per far vedere la nostra miseria, коли ми бачимо нашу гріховність і просимо про милосердя. Donna, dove sono? Жінка. Де вони, говорить Ісус? І вистачить цей факт. Погляд, його погляд повний любові і милосердя, що відчула ця особа. Може, вперше, що має гідність, що вона не є своїм гріхом. Що вона має гідність особи, що може змінити життя, може вийти з рабства і йти новою дорогою. Дорогі брати і сестри, ця жінка представляє всіх нас, дорогі брати і сестри. Тобто грішників, перелюбників перед Богом, що зрадили його вірність. Його досвід показує нам волю Бога до кожного з нас по відношенню до нас. Не суд, але наше спасіння через Ісуса. Він – благодать, яка визволяє від гріха і смерті. Він писав по землі порох, з якого вчинена кожна людина. Висновок Бога – я не хочу, щоб ти померла, але хочу, щоб жила. Бог не прибиває за наш гріх. Не ідентифікується зі злом нашим, яке ми зробили. Він не ідентифікується з гріхом, яким ми вчинили. Хоче звільнити нас і хоче, щоб ми теж захотіли разом з ним. Хоче нашої свободи, щоб ми відвернулися від зла до добра. І це можливо за допомогою. І це є можливо. Це можливо за допомогою Його благодаті. Нехай Діва Марія допомагає нам довіритися цілковито милосердії Бога, щоб стати новим створінням. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam quesum, Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo annunciante Christi Filii tui incarnationem coniovim, per passionem meius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Ex lux perpetua luce eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, що створив небо і землю. Benedicat vos omnipotens. Нехай вас благословить всемогутній Бог. Отець, Син і Святий Дух. Cari fratelli e sorelle, дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас, прибулих з Риму, з Італії та з різних країн. Особливо вітаю паломників з Севілії, з Фрайбурга, з Німеччини, з Брука і Онтаріо, з Канади. Saluto i volontari della Casa Mater Dei di Vittorio Veneto. Вітаю волонтерів Saluto i numerosi gruppi parrocchiali. Вітаю численні tra cui парафіяльні групи, серед яких віруючі Бояно, Калензано, Цебіо і Агрополь. Потенца, Флоренція. Come pure i giovani di tante parti d'Italia. Агрополі, також численну молодь зі всіх куточків Італії. Не можу назвати їх всіх, але тільки деякі. Ті Компьобі, також з діцезії Латина Терачина, і Кресімандії ді Скандичі і ді Мілано Ламбрате. Все це приверно. E ora vorrei rinnovare. Також вітаю тих, які прибули з Тоскани і Мілано Ламбрате. А зараз хотів би відновити цей жест, подарувати кишенькове Євангеліє. Це Євангеліє Луки, яку ми читаємо під час в цей літургійний рік. Вона написана, вона так названа, Євангелія милосердя святого Луки. Дійсно, євангелист записує слова Ісуса. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Звідси береться тема цього ювілейного року. Це буде подарунок безкоштовний. Волонтери з дитячої
з дитячого диспансера Святої Марти з Ватикану. Quanto sono meritevoli i nonni e le nonne che trasmettono la fede ai nipoti. Також бабусі і дідусі, які будуть роздавати ці Біблії. Vi invito a prendere questo Vangelo. Закликаю вас взяти це Євангеліє і читати його. Ogni giorno, читати кожного дня. Так милосердя Отця буде жити у вашому серці. І ви зможете його нести тим, кого зустрінете. І на кінець, 123-я сторінка, там є сім вчинків милосердя. І також вчинки для душі. Дуже добре, що ви запам'ятали їх. І тому легше буде їх чинити. Запрошую вас взяти це Євангеліє. Тому що милосердя Отця – це вчинки. Ви, волонтери, бабусі, дідусі, думайте також про на площі Піо 12-го, також вони, що потримали також це Євангеліє. Бажаю вам гарної неділі. Per favore, non dimenticate di pregare per me. Будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного і до зустрічі. Можна сказати, дорогі брати і сестри, що це прохання папи сьогодні, хоча ми вже звикли до того, що він просить молитися. Сьогодні це надзвичайне прохання, тому що сьогодні якраз є третя річниця, коли Хорхе Берголіо став Франциском. Тому дійсно, хай наша молитва в цей день буде, будемо дійсно пам'ятати про нього.